Маленькі деталі, які дніпряни ретельно вибирали з будівельного сміття, прикрашали скульптуру архітектора Ернеста Коткова «Дніпрових хвилі», зведену ще в 1985 році та зруйновану у березні цього року. Зібратися городянам запропонував головний художник Дніпра Сергій Білий у себе на сторінці Facebook. Сергій разом з іншими городянами хочуть відновити скульптуру, якої більше нема. Це ніяка пам'ять для міста. Люди їм дорожать, як оказалось, і... Почему бы не предоставить возможность городу его восстановить, может быть, на каком-то новом уровне. Об этом еще мы думаем, как это будет. Но сейчас главное собрать ту ценную информацию, которую он в себе несет. Это мозаику, те вещи, которые невозможно восстановить. Да, там бетон отлить завтра заново можно. А вот и такую мозаику уже не найти. Поэтому сейчас важно это все собрать и потом использовать уже в дальнейшем при восстановлении. Люди підтягувалися поступово. Щоб було зручніше працювати, перенесли інструменти. Залишки мозаїки відкладали окремо. Будівельне сміття збирали в мішки та відносили подалі, щоб не заважало пошукам цінних деталей. Ми прийшли сюди, щоб не розворовали вот то, що тут є, мозаїку, щоб собрати це все, допомогти і, можливо, восстановити його в дальнейшем. Мені б хотілося, щоб такі місця охранялись, щоб ми, як жителі міста, нам було не наплевать на то, что у нас происходит, чтобы мы сами следили за культурой, чтобы мы сами ценили это все. Чіткої дати, коли скульптуру відновлять, поки нема. Але є бажання дніпрян знов побачити роботу Ернеста Коткова «Дніпрові хвилі», нехай і в іншій локації міста. Сергій Білий сказав, що конкретного плану з цифрами по відновленню поки нема. Але напрацювання, які є, це більше, ніж просто припущення. А отже, шанси, що скульптуру відновлять, є. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».